заплющили очі і зрозуміли, що самотні? Доброго ранку, Буковино. Ви відчуваєте інформаційний голод? Доброго ранку, Буковино. Не вистачає яскравих фарб у житті? Доброго ранку, Буковино. То ми маємо для вас панацею. Доброго ранку, Буковино. Доброго ранку, буковинці. Доброго ранку, любі телеглядачі. До речі, добрий ранок – це не оксюморон. І ви в цьому переконаєтеся, якщо зустрінете цей трохи дощовий, але прекрасний весняний ранок разом з нами. Бо уся творча команда «Доброго ранку, Буковино» трудиться цілодобово, щоб частувати вас цікавими, корисними сюжетами і теплими розмовами з багатогранними людьми. Отож, що чекає на вас сьогодні? Сьогодні буде багато позитиву, багато гарних вражень, відкриттів і добра. Сьогодні ми скажемо «дякуємо» нашим добровольцям, які захищають нашу країну від загарбника. Порадіємо за українську паралімпійську збірну, яка зайняла другу щабель у турнірній таблиці. Так, а також у нашій студії народиться ангел, який зігрітий теплом дитячих долоньок. Зрештою, до нас завітає справжній янгол добра. Хто це або що це, дізнайтесь наприкінці програми. А також сьогодні будемо багато говорити про силу духу, про національно-патріотичне виховання, про благодійність, про подорожі і про танцюй, Ігоре, їжу! От так, ми покажемо вам топ-5 смачніших страв світу. Підкажемо, чому не варто їсти те, що вам пропонують у транспорті. Розкажемо, коли овочі витіснять м'ясо, сири, морепродукти і копченості. А також пояснимо, що таке Eat Clean. Словом, буде цікаво, весело і смачно. Словом, ми розпочинаємо цю ранкову трапезу з музики. Вона ж найкраще піднімає настрій. Сонце знову сідає, буде новий день, буде новий день. Прийде світанок заспівати півні, мусять видихне цей день. І той смуток, який душить, вставай, іде. Босими ногами розбуде росу, вставай, іде. Розмову з Богом і вклонися сонцю і горизонту, що дає дорогу тобі, дорогу і горизонту, що дає дорогу тобі, дорогу. Дорогу, тобі дорогу, і хор.
Сподіваємося, ця класна композиція подарувала вам трохи заряду бадьорості. А ні, то ми зараз додамо вам його, тому що будемо говорити про те, чим зараз живе світ, про те, про що зараз говорить вся Україна. І про те, про що вчора говорили ми, але не можемо про це наговоритися, бо ми дуже-дуже цим пишаємося. Ви всі зрозуміли, я говорю зараз про зимову паралімпіаду, яка почалася 9 березня і триматиме до 18-го. На зимній паралімпіаді 2018 приходять змагання з 6 видів спорту. Українці беруть участь у таких змаганнях, як біатлон, лижні гонки і сноуборд. У Пхьончхані українську збірну представляють 30 спортсменів. 10 із них – це гайди, люди, котрі допомагатимуть нашим спортсменам пересуватися трасами і стартувати. В рамках першого дня Паралімпіади 2018, себто 10 березня, українські спортсмени завоювали одну золоту, одну срібну і аж 3 бронзові медалі. Золото отримав Віталій Лук'яненко. Біатлонна гонка на 7,5 кілометрів серед чоловіків з вадами зору. Срібло завоювала Оксана Шишкова в біатлонній гонці на 6 кілометрів серед спортсменок з порушенням зору. А бронзу отримали Людмила Ляшенко в біатлонній гонці на 6 кілометрів серед спортсменок стоячи. Ігор Рептюх в біатлонній гонці на 7,5 кілометрів серед спортсменів стоячи. І Анатолій Ковалевський в біатлонному спринті на 7,5 кілометрів серед чоловіків з проблемами зору. 11 березня Максим Яровий подарував Україні ще одне золото. Так, коли ми чуємо слово «золото», ми не можемо не посміхатися. Він переміг в лижних гонках на 15 кілометрів серед чоловіків. 12 березня Оксана Шишкова, яка до цього завоювала срібло в біатлонному спринті на 6 кілометрів, поповнила скарбничку збірної України ще однією срібною медаллю. А вона показала другий результат у лижних гонках на 15 кілометрів серед спортсменів з порушенням зору. В ніч на 12 березня український спортсмен Ігор Рептюх подарував нам ще одне золото. Мені сьогодні ж таланит на золото. Так, він переміг в лижній гонці на дистанції 20 кілометрів серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. А Людмила Ляшенко завоювала бронзову медаль серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Продовжуючи тематику золотих медалей, 13 березня Тарас Радь завоював нагороду золоту для збірної України в біатлоні. На трасі він був найкращим і не допускав помилок, промахів при стрільбі. Після такого чемпіонського виступу 18-річного Тараса Радя у біатлоні естафету прийняли жінки. І найкращою з українок стала Людмила Ляшенко. Вона фінішувала третьою, і ось маємо ще одну бронзу. У змаганнях чоловіків з біатлону стоячи українець Ігор Рептюх приніс збірній Україні срібну нагороду. Відтак, тепер в скарбниці української збірної є вже 12 нагород, 4 з яких золоті. Ми впевнені, ми переконані, що на цьому Україна не зупиниться. Ми вчора з Ігорем дивилися турнірну таблицю, ми на другому місці. І від США нас відділяє лише одна золота медаль. Тому ми вболіваємо за наших паралімпійців, ми вас любимо. Ми надсилаємо вам свої вітання з нашої студії. Вчора, коли ми вам надсилали вітання, дізналися про ще кілька медалей. Тому ми знову ж даємо вам свій посил. Сподіваємося, що ви його отримаєте там, в Південній Кореї, і переможете. Ось це я розумію, сила духу. І якщо ви хочете бути такими ж сильними та цілеспрямованими, пропонуємо вам ранкову руханку. Треба хоч чогось починати. Так, щось починати. Пропонуємо вам порухатися разом з Олесею Жук. А Ігор буде рухатися разом з вами, обіцяю. Так. Привіт усім! Весна не за горами, а це означає, що нам усім треба подбати про гарну фізичну форму. Маринко, що запропонуєш нам сьогодні? Сьогодні ми виконуємо нескладний, але дуже ефективний кардіокомплекс. Це цікаво, приєднуйтесь до нас. Чого розпочинаємо? Почнемо з розминочки, легенької, поїхали. Почнемо з сайд-то-сайд. Ножки. Раз. Ручки. Відкритий крок. Відкритий крок, так. Дихаємо. Ще трішки. Хоп. І ми 8 рахунків, кілька підходів можна. Так, звичайно.
і поїхали. Плечики. Раз, два. Раз, по черзі, два. Так? Правий та лівий плечі. Два. Раз, два. Додаємо два. Хоп, наверх, наверх. Ближче до вух, так? Так, звичайно. Сім і вісім. І додаємо ручку. Готові. І один, два, три. Так, ніби в діагональ, так? Вводимо. Діагональ і видихаємо. І додаємо дві. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І крок на місці. Так. Права. Розминку завершили. Готові. Спробуємо. Побігли. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, наверх. І видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Побігли. І один. Маленька пауза між правими. Між руками, так? Шість, сім. Готові. Коліно. І право. Видих. Можна в стрибку виконувати коліно, так? Так. А можна і в ході. Побігли. І один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Готові. Ніжки. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Я вже чекала. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Побігли. Хоп. Дихаємо. Це наш відпочинок. Так. І зараз готові стрибочок. І присідаємо. І один. Два. Три. Чотири. П'ять. Нижче. Шість. Сім. І вісім. Побігли. Це не просто. Відчувається кардіонавантаження. І крок. Зробили. Відновити дихання. Почекаємось. Ще один дих. І останній. Ніжки на шару. Плече. Потягнемо трішки ручку. За лікоть в сторону. Відпочиваємо. І поміняли. Зробили останній вдих. І видих. Маринко, дякую тобі. Насправді дуже класний кардіокомплекс. Скільки його необхідно виконувати так, щоб був ефект? Поступово починаємо мінімум з двох кіл підряд. Два кола підряд. І збільшуємо. І збільшуємо з кожного тренування. Незважаючи на те, що зараз на годинниках 7:15, так життя вже нашого міста кипить, бурлить, тому що чернівці вони такі, вони неспокійні, вони як Нью-Йорк, вони не люблять спати. Тут завжди відбувається багато цікавих подій. І зрештою, саме для того, щоб ви знали, що відбувається, де відбувається, куди треба бігти за гарними враженнями, ми готуємо для вас невелику афішу. Що маємо сьогодні? Розпочинаємо. Сьогодні, 14 березня, у Чернівцях за адресою вулиця Зелена 6 у Зеклабі з 10:00 до 18:00 триватиме кастинг на участь у шоу «X-Factor». Нагадаємо, що «X-Factor» – це українська версія британського проєкту «The X-Factor» – музичного талант-шоу, метою якого є пошук і розвиток пісенних талантів конкурсантів. До речі, всі вони обираються за допомогою прослуховувань. Тому, якщо відчуваєте в собі сили, якщо ви любите співати, якщо навіть зараз ви дивитеся нас і підспівуєте, то, будь ласка, можете сьогодні піти і проявити себе. 14 березня, Чернівці, вулиця Вірменська, 26. Тут і джин наливають, і джаз грають. І стверджують, що Фіцджеральд ними пишався. 15 березня у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської о 19:00 розпочнеться концерт прими української естради Ірини Білик. Співачка презентує шанувальникам нову програму «Без гриму. Найкраще про кохання». Цитую. Це буде відверта розмова, діалог між мною і моїми дорогими шанувальниками, в якому я зможу поділитися найпотаємнішим, тим, що я так довго зберігала. Найголовніше – це мої пісні і мої почуття, які завжди оголені, без гриму, розповіла Ірина Білик. 16 березня Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 18:30, концерт до 333-ї річниці від дня народження найвеличнішого з музичних геніїв. Музика Баха у виконанні віртуозів.
18 березня всі йдемо в Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської, тому що о 17:30 там розпочнеться вистава «Маестро і Кароліна». Це історія великого кохання, що зародилася в Україні. 17 березня Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 17:00, зала органної та камерної музики, Бах та композитори 20-го століття, грає Світлана Бардаус. 18 березня знову вас всіх до себе в гості кличе Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської. На 12:00 вам призначили зустріч. Буде музична казка за мотивами казки братів Грім, Білосніжка і Семеро гномів. Того ж дня, 18 березня о 18:30, Чернівецький Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської «Love Story. Сяй мій божевільний діамант» за мотивами п'єси Айвана Менчела. І того ж дня, 18 березня, це буде гарний, насичений подіями день, на вулиці Героїв Майдану 194А з 12:00 до 16:00 буде психологічна майстерня «Хто я? Де я? Навіщо я?». Організовує Анастасія Голодрижук. Якщо ви хоча б раз у житті ставили собі запитання, хто ви, для чого ви прийшли у цей світ, яка ваша місія, то ця психологічна майстерня саме для вас. 19 березня о 19:00 Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської презентує «Брати Шумахери» з програмою «Шоу Маст Гоон». Комедійний дует «Брати Шумахери» приголомшує тандем гумору і сатири, і каламбурів, пародій і мініатюр, самовдоволення і вихваляння. І 19 березня в Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка відбудеться концерт інструментальної музики. Солісти Кирило Стеценко – скрипка «Київ», Георгій Матвіїв – бандура «Одеса». Ось такі смачні події відбуватимуться в Чернівцях. Ми про них ще сьогодні поговоримо, нагадаємо, якщо раптом ви частину проспали. А зараз поговоримо далі про смачненьке. Отож, що це ти любиш? Це по моїй частині. Так, що ти любиш їсти смачненьке? Я взагалі зараз запропоную нашим телеглядачам послухати і побачити топ-5 найсмачніших страв світу. Те, що ми, до речі, говорили на самому початку. І я дозволю собі розпочати. Дозволяй. Масенман карі, Таїланд. Для його приготування використовують такі продукти, як м'ясо, картопля, горіхи, молоко кокосове, цукор пальмовий. Ви думаєте, що нічого особливого? А ось і ні. Тайці використовують найсвіжіші соуси, так, найсвіжіші прянощі і спеціальну пасту місцевого виробництва. До речі, що є секретом. Ага. Наступна страва ніби нічого особливого. Неаполітанська піца. Серед інгредієнтів базилік, звичайне борошно, томати і оливкова олія. Ти не повіриш, у неї навіть сир не кладуть, так? Але разом з тим це найсмачніша їхня страва. Кажуть, що основними секретами, інгредієнтами такими є неаполітанське повітря. Ну і, звичайно, піч на дровах. Як ви був в Італії, я спеціально шукав, де можна скуштувати неаполітанську піцу. Шукав я був на півночі, відповідно, і шукав спеціальну людину, яка приїхала з півдня. Знайшов. Я тобі кажу, що це була феєрія смаків. Ти не міг взяти рецепт, приготувати і принести зараз можливо. Щоб я скуштувала і сказала нашим глядачам, так, це справді феєрія смаків, а ти мені на словах розповідаєш. Я все ж таки пропоную повірити. Наступне – шоколад з Мексики. І йдеться не про солоденьку плитку шоколаду, а саме про гіркий кавовий напій. І відомий ацтек Монтесума любив пити шоколад. Мабуть, саме тому у нього було близько 600 жінок. Ого! Так. І, звичайно, вже з'явилась у нас ось тут улюблена страва Ігоря – суші. Їх можна скуштувати зараз в кожній країні, в кожному місті, але лише в Японії їх можна скуштувати такими, якими їх придумали. І лише тамтешні майстри зможуть зробити суші так, як ніхто не може зробити.
Наступна страва недалеко від Японії. Так. Пекінська качка або качка по-пекінськи, Китай. Ця страва – символ країни. Її готували для імператорів і використовують тільки птахів, вирощених у спеціальних умовах. І в ній смачно усе – від м'яса до шкіри. До кісточок. Так. Кісточки я б теж їла. І ще одну дуже смачну страву Близького Сходу куштували наші чернігівські колеги. Що вони там накуштували, що вони наготували, дивіться просто зараз по сюжеті. Друзі, з вами програма «Це смачно». Ми продовжуємо готувати для вас цікаві і корисні рецепти разом із нашим кухарем Андрієм Чаром. Привіт! Здравствуй, Таня. Розказуй, що ми сьогодні приготуємо. Ми будемо готувати фалафель. Давай розкажемо інгредієнти, які входять, так, до фалафелю. Ми візьмемо основной – это лавашек домашнего приготовления. А с чего он готовится? Супер простой рецепт, который может приготовить дома каждый. Угу. Берется там килограмм муки, допустим. Берется 50 грамм масла, пол-литра воды, чуть-чуть соли. И все это на сухой сковородочке обжаривается. И получается просто удивительно вкусно. Это же надо тоненько-тоненько раскатать, да? Очень тонко. Ну, хозяюшки с опытом. Потом мы возьмем основу фалафеля – это нутовые котлеты. Рассказывай, как готовить. Они замачиваются, нут замачивается на ночь, потом на мясорубке перемалывается и в таком же сыром виде смешивается с солью, перцем, немножко муки и обжаривается на сковороде. И все, да? И все, да. Угу. Потом мы возьмем брынзу. Брынза, этим разом не тофу. Все. Так будет сочнее и вкуснее. Мы возьмем свежие огурчики, помидоры. Мы возьмем сырный соус, который делается из янтарного сыра, соевого соуса, сметаны и зелени. Кинза, либо петрушка на выбор. Угу. И мы возьмем просто красный соус. Томатный какой-то, так? Да. Без резины. Ну что ж, начинаем готовить? Начнем. Начнем с того, что умастим наш лаваш соусом белым. Для того, чтобы он был мягкий такой, так? А ну когда еще начнет на гриле поджариваться, этот соус сыр, пропитается. А, сыр, он поплывает трошки, угу. Так? Вот так вот зелень. Теперь мы возьмем котлетки. Нет, сначала огурчики. Давайте поможем. Давай ты помидорчики и огурчики. Немає значения. Вот на огурчики надо стелить. Так, теперь возьму котлетки. Ага, их также разрезаем. Да, они, чтобы потоньше было, чтобы оно лучше разогрелось потом на гриле. Так, и сырочек сверху выкладывай. Теперь я возьму красный соус, мы это все зальем для сочности. Тут все зайво, я их очень съем. Как бы сыр никогда не бывает лишним ни в одном блюде. Ніколи. Знаете, когда, особенно на свята, там, на різку, на святковый стіл робимо, мы завжди что-то остается зайвым. Так, теперь мы... Теперь заболтаем. Его нужно завернуть как бы поплотнее. Колбаску. Да. Так. Оп. И теперь мы его отправим на гриль. А вот и наш фалафель. Класс. Я б його спробувала, але він насправді дуже гарячий. Ну, як завжди, всю чоловічу роботу зробив Андрій. Мені лишалося тільки почекати і дочекатися, поки він трошечки остигне, я обов'язково його спробую. Остиг наш фалафель, так? Так. Руками його, так? І руками. Як завжди. Ми все здесь руками. Тримай. Держу. Та-та-та-та. Ну що ж, друзі, це незвичайний смак, і мені вперше тут, в веганському кафе, я спробувала щось, що дійсно схоже на м'ясо. Це можна не вірити, але дійсно такий цікавий горіхово-м'ясний присмак у цієї котлети. Я хотіла в Андрія спитати, от окрім там помідорового гірка, з чим можна готувати цей фалафель?
Можно делать с кабачком, можно делать капусту добавлять. Все, что дает определенную сочность, можно добавлять сюда любые овощи. А фалафель, він тільки з нута, з гороха нут виготовляється? Чи можна замінити, наприклад, звичайним горохом чи там? Вообще, вот само фалафель – это название котлетки. И оно готовится в разных лавашах, в разных питах. А, в принципе, можно сделать с чечевицы, можно сделать с гороха обычного. Просто это будет уже не фалафель, но… А баблета там с… С лавашом. Так. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте іще один рецепт здорової кухні. Андрія, тобі дякую. І ще одна важлива подія, про яку ми просто не можемо не сказати. Сьогодні, 14 березня, Україна вдруге відзначає День українського добровольця. Саме цього дня, у 2014 році, перші 500 вояків-добровольців прибули на полігон в Новій Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. День установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві. Кажуть, що в історії України було дуже багато добровольців. Це і Запорізька Січ, і січові стрільці. Але найновіший приклад – це Революція Гідності і початок воєнних дій на Сході. Тоді тисячі українців, залишивши свої домівки, вирушили на захист нашої країни. Навесні 2014 року була зафіксована рекордна явка у військові комісаріати. Більшість людей, не чекаючи повістки, прийшли і записалися в добровольчі озброєні загони і відправились на Схід. Саме вони стримали російську агресію і дозволили мобілізувати сили в тилу і озброїти нашу українську армію. Про вояків доброї волі. А якщо точніше, з вояком доброї волі, ми ще сьогодні поспілкуємося в нашій студії. Тому, будь ласка, нікуди не тікайте від ваших екранів. У нас є дуже багато для вас цікавого матеріалу. А поки що перейдемо до інтерактиву, про який ми вам говорили чи не говорили вчора? Говорили чи не говорили? От говорили чи не говорили? Весна прийшла. Виставляйте світлини з цим хештегом. Так, поки Ігор шукає гарні фото, які вже з'явилися на нашій сторіночці, я вам нагадую, що ви можете долучитися з легкістю до нашого інста-інтерактиву. Треба просто додати хештег «Весна прийшла». І навіть якщо нових фото у вас ще немає, то… Можете додавати до тих, що вже є. Ігор, показую, бодай одну. О, ти вже знайшов. Так, я відкрив багато цікавих людей. До речі, це мій товариш Роман Ковальчук виставив фотографію з підписом «Справжня весняна атмосфера на святкуванні 8 березня». Ось як вони святкували і як вони раділи приходу весни. Рома Ковальчук, привіт. Передаємо тобі привіт. Так. Буквально ще одна фотографія. Хочу показати ось таку весняну. Люблю, коли люди виставляють книги. Ви, будь ласка, долучайтеся до нашого інтерактиву, ми ще до нього повернемося. Саме ви можете з'явитися в нашому ефірі. А просто зараз в нашому ефірі свіжий інформаційний випуск. Доброго ранку. У ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Приблизно 10 обшуків провели вчора правоохоронці у помешканнях та офісах осіб, які можуть бути причетними до побиття людей на автозаправній станції. Під час інциденту, який стався 3 лютого, постраждало четверо людей. Один з потерпілих з ножовим пораненням опинився в реанімації. З чим це пов'язано? Обшуки проводилися як приватних осіб, так і в двох офісах однієї з охоронних агенцій приватних, яка діє на території міста Чернівці. Дані обшуки пов'язані з тим, що необхідно було відшукати знаряддя злочину, яке використовувалося, тобто кийки, дерев'яні битки, металеві кийки, можливо, ножі, предмети одягу, в яких були нападники, а також що стосується охоронних агенцій, то обшуки насамперед пов'язані з тим, що в ході розслідування відпрацьовується версія про те,
щодо вчинення даних кримінальних правопорушень могли бути причетні співробітники даної охоронної агенції. Основного підозрюваного у справі побиття людей на автозаправній станції затримали у Києві і доставили до Чернівців. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Через інтенсивне танення снігу та затяжний дощ у найближчі дні на Буковинських річках триватиме підйом рівня води від пів до півтори метра. Проте синоптики заспокоюють, поки що загрози затоплення прибережної території немає. Працівники басейного управління водних ресурсів річок Прута та Сірету щоденно відслідковують ситуацію з розвитком весняного водопілля на Буковинських річках, де встановлено 40 автоматизованих гідрометеорологічних станцій. Підйом води десь сягає близько 1 метра. Це на Пруті? Да, це на Пруті. Ну, десь орієнтовно аналогічна ситуація по Сірету, там трошки менший підйом. На Дністрі там значно більший підйом, але ситуація також не є якоюсь надзвичайною, чи критичною, чи небезпечною. Враховуючи те, що у нас є Дністровське водосховище, яке за зиму там дещо спрацьовано, і воно потребує наповнення для забезпечення водоспоживачів в подальшому, в інші періоди року. Вимірювання рівня води в річках проходить як в ручному, так і в автоматизованому режимі. Ці дані щогодини вимірюються. Якщо є необхідність почащеного виміру, то це також можна налаштувати і отримувати ще частіше. Найбільший підйом води, по крайній мірі, тут на Проту ми спостерігали у 2008 році і при катастрофічному паводку, от в результаті саме якого і стало зрозуміло, що є необхідність удосконалити систему спостереження за гідрометеорологічною ситуацією для того, щоб завчасно бачити і розуміти ситуацію, мати можливість приймати рішення, наприклад, щодо відселення населення. І хоча до кінця цього тижня синоптики прогнозують опади, значних підйомів рівня води в річках не очікують. Зараз у нас формується наша весняна повідь. Ми її очікуємо дещо нижче за кліматичну норму, але вона буде більш бурхливою, ніж минулорічно, але все-таки пройде в межах русел і якоїсь небезпеки за собою не несе. Скоріше вона носитиме позитивний характер, вона промиє русла, поповнить воду в наших ріках, який дефіцит у нас протягом минулого року все-таки відчувався. За водопіллям прийде справжня весна, кажуть синоптики, і прогнозують підвищення температури на Буковині вже після 25 березня. Петро Голопапа, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». 2014 маленьких буковинців виховуються в інтернатах області. Більшість з них мають батьків. У рамках реформи системи догляду за дітьми з такими батьками працюватимуть фахівці, які намагатимуться повернути дитину у сім'ю. Нині в області триває перший етап цієї реформи. Поки відбувається збір даних про дітей, які виховуються в інтернатах та їх сім'ї. У випадку, якщо дитина має батьків, до яких вона може повернутися, із такою сім'єю почне працювати фахівець – патронатний вихователь. Оцей інститут патронатних сімей буде все-таки дасть нам можливість попрацювати з тією сім'єю, з якою повинно, щоб втручатися такі вузькі спеціалісти, можливо, проведення лікування, можливо, тобто тут багато питань. Тобто ми говоримо про процес деінституалізації не тільки для дітей-сиріт, а от саме для цих дітей, які мають сім'ї. Сам процес деінституціалізації триватиме до 2026 року. До того часу інтернатні заклади поступово закриватимуть. Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.tv. Я ж з вами не прощаюся. Зустрінемося о 8-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. Сьогодні, як завжди, прокинулася о 4:00 і першою справою побігла на кухню відчиняти вікно для того, щоб подивитися. Ні, таки дощ. Іде і не перестає. Чи зміниться ситуація впродовж дня? Просто зараз дізнаємося разом в прогнозі погоди.
Отже, на території Буковини 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, місцями з мокрим снігом, вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 тепла, денна температура становитиме 8-13 градусів вище нуля. У Чернівцях 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі становитиме 3-5 градусів тепла, денна температура плюс 10, плюс 12. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1951 році – плюс 20, а мінімальна – у 1987-му – мінус 15. Час сходу сонця 14 березня – 6 година 30 хвилин, а заходу – 18:20. Тривалість світлового дня – 11 годин 50 хвилин. Якщо ви лише прокинулися і долучилися до перегляду передачі «Доброго ранку, Буковино», то ми нагадуємо, що сьогодні відбуватиметься в нашому місті. Отож, за адресою вулиця Зелена, 6 у Зеклабі з 10:00 до 18:00 триватиме кастинг на участь у шоу «X-Factor». «X-Factor», усі ви знаєте, це українська версія британського проекту «The X-Factor», музичного шоу, метою якого є пошук співочих талантів. Тому відчуваєте в собі сили, приходьте в The Club сьогодні і співайте. Сьогодні, 14 березня, Чернівці, вулиця Вірменська, 26. Тут і джин наливають, і джаз грають. І стверджують, що Фіцджеральд ними пишався. 15 березня, себто завтра о 19:00 на вас чекає Ірина Білик в музичному театрі імені Ольги Кобилянської. Співачка презентує шанувальникам нову програму «Без гриму. Найкраще про кохання». 16 березня, Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 18:30, концерт до 333-ї річниці від дня народження найвеличнішого з музичних геніїв. Музика Баха у виконанні віртуозів. Так, на цьому ми завершуємо, зафішую. Потім до неї повернемося. А зараз знову передаю слово Ігорові, оскільки знову його тема. Моя улюблена тема. Твоя. Моя улюблена тема. І я от ось над чим замислився. Так, що, якщо, от кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Те саме можна сказати. Скажи, що ти їсиш, і я скажу, хто ти. Адже наше суспільство на сьогоднішній день диктує нам наші смакові вподобання. З ким ми ходимо на каву, що ми обідаємо, з ким обідаємо. Їжа стала вже соціальним таким фактором. Я тобі навіть більше скажу. Їжа вже перетворилася на тренд, на моду. Це... Знаєте, як я думаю, що сьогодні вдягнути, що модне, яка тканина, так само і з їжею. Яка страва модна завтра, яка страва модна сьогодні, які страви будуть модні цього року, яким ми скажемо до побачення, вони вже будуть не в тренді. Навіть таке вже є. Так, і пропонуємо топ-5 трендів у їжі. Розпочну. Тренд номер 1. Тенденція під назвою «Eat Clean». Тобто їжте просте і здорове. Акцент кулінарні шефи робитимуть на необроблені продукти. Так. Тобто вони будуть подавати в сирому, невареному, несмаженому вигляді. І подаватимуть навіть не приправлявши. І з цього виростає другий тренд – це масове поширення вегетаріанства і сироїдіння. Так, тепер уже вегани не відчуватимуть себе в ресторанах ображеними, тому що овочі скоро витіснять всі закуски. Так, дійсно, я з тобою згідний, адже це тренд номер 3. Ага. Так, овочі витіснять усі продукти, такі як м'ясо, сири, морепродукти і копченості. І будуть подаватися такі овочі, як цукіні, брокколі, морква, спаржа. І вони з'являться у всіх виглядах. Сирі, варені, печені, грильовані, адже їх можна понад десяток варіантів, як їх приготувати. І ще два тренди, номер 4 і номер 5. Це м'ясо без м'яса і молоко без молока. Не дивуйтеся, уже незабаром у всіх бургерах ваших улюблених ви будете їсти котлети не з м'яса, а з сої чи баклажанів.
А поряд із тваринним молоком у супермаркетах буде молоко кокосове, молоко з мигдалю, фундуку, кунжуту, фісташок, про що ми вчора, до речі, говорили. Воно нагадуватиме традиційний білий напій, але з солодким і ніжним присмаком. Про інші тренди, які вам треба знати, заходячи на кухню, про те, що і здоров'я зараз в тренді. Далі Наталія Бочарова. Дивимося рубрику «Здоров'я в тренді». Доброго ранку! Сьогодні з вами дієтолог, консультант по здоровому способу життя Наталія Бочарова. І поговоримо сьогодні про перші страви. Дехто їх любить, дехто не любить, але перші страви потрібно грамотно і гарно приготувати, адже від цього залежить наше здоров'я. Зазвичай в українській кухні перша страва – це і борщ, нічого проти немає, все супер, і якийсь супчик. Ну, як ми звикли, готуємо на м'ясному бульйоні, додаємо картоплю, крупи і все. Такий суп не завжди корисний, тому що він є великим навантаженням на шлунково-кишковий тракт. А також, якщо він досить жирний, то, звичайно, люди, які мають надмірну вагу, будуть страждати. Що ж робити в такому варіанті? Сьогодні ми приготуємо низькокалорійний, високовітамінний і надзвичайно корисний суп-пюре. Але зважте, не крем-суп, як зазвичай подають у наші заклади, а просто звичайний, приготовлений на воді, легкий суп-пюре. Для цього ми беремо всі наші сезонні корнеплоди, які ще дуже добре зберігаються в цю пору року. Це в першу чергу йде гарбуз, корінь селери, пастернак, корінь петрушки, цибуля, морква. Додаємо трішки чеснику і імбиря. Все це ми подрібнюємо на шматочки і заливаємо водою. Води має бути стільки, щоб ледве-ледве прикривала наші нарізані овочі. Ставимо на плиту і готуємо 15 хвилин до того часу, поки повністю наші шматочки овочів не стануть м'якими. Наші корнеплоди зварились. Тепер беремо і збиваємо їх на блендері. Суп-пюре готове. Як же їх правильно подати? За смаком можна додати будь-які спеції, які ви полюбляєте. Це може бути і куркума, і перець, і білий, і чорний, і червоний, і кінза, і кмин, і кумин, зіра, будь-що. Також, щоб покращити смакові якості, замість сметани ми додаємо ложку несолодкого йогурту і додаємо зелень. Смачного! Наш здоровий низькокалорійний вітамінний суп готовий. Гарного вам дня і залишайтеся здоровими, адже здоров'я сьогодні в тренді. Доброго ранку, Буковино! А у нас вже присутні ранкові гості. Юлія Савка, арт-тіче, та Мілена Пушкіна, учениця другого класу. Доброго ранку, привіт, дівчата! Як наші? Привіт! Мілена! Привіт! Всім привіт! Так, ми дуже раді знову бути у вас у студії, і ми принесли справжню весну, але для тих, хто зараз в окопах. Тому ми прийшли їх підтримати з вашою допомогою. Домовились? Так, ми знаємо, що ви приготували сьогодні незвичайний майстер-клас. І зрештою відкрити секрет, який це буде майстер-клас, що ми будемо робити. Так, сьогодні ми принесли вам таких весняних ангеликів для наших захисників. Як бачите, ангелик має таку торбинку щастя, міх посмішок дитячих, найщиріших емоцій і, звичайно, наш синьо-жовтий стяг. Я хочу вам сказати, що з невимовною радістю роблять такі рукодільні штучки діти. І я сподіваюся, сьогодні ви долучитесь і вам також сподобається. Долучимось. Ми вдячні за таку можливість. Я з гордістю і з радістю долучився. А чому янголи? Вважаєш, вони існують?
Я вважаю, що янголи, вони повинні існувати, адже наші захисники, як ніхто, потребують захисту. І я впевнена, що такі ангелики будуть не просто красуватися на чиїхось наплічниках, а обов'язково будуть зігрівати тим дитячим теплом, правда, наших захисників. Мілєночка, а ти вже робила таких янголяток? Да. Ти прийшла нас сьогодні вчити. А де вони зараз? Кого вони оберігають? Що ми робили їх де? В тебе де в школі, робили? Так? Да. В школі робили? Да. Разом, так? Так. І де вони зараз, ці янголи? Куди вони полетіли? До... На схід, так? До захисників? До... До кого? До воєнних в АТО. Так, до воєнів АТО. Вони зараз їх оберігають? Так. Так, ми тобі дякуємо за те, що ти їм надіслала своїх янголяток. Ми зробили їх надзвичайно багато, і ми хотіли, щоб кожна дитина вклала свою любов саме в такі маленькі рукодільні штучки. А допоможеш нам зараз, покажеш, як їх робити? Так, бо ми ж не знаємо, як так. Ти вже стільки їх зробила. Ми принесли для вас заготовки. Це такі квадратички або прямокутнички. Бажано, щоб вони були одинакової розміру. Це 15 на 15 сантиметрів. Угу. Але ми, які були, такі ми... 15 на 15. Приблизно, так. Дивіться, що ми робимо. Ось таку заготовочку має Мілена. Нам треба її скрутити. Можна скласти декілька. Вдвічі, потім ще раз на половинку. Юлю, має значення, який це матеріал? Чи ми можемо, в принципі, робити це будь-якої тканини, яка виявилася під руками? Мені здається, що, напевно, коли ти хочеш творити, немає різниці, немає бути бар'єрів тактильних, тобто у тканині. Але зазвичай лялька-мотанка, або саме такий ангелик, виконаний в техніці ляльки-мотанки, повинен бути з екоматеріалів. Тобто, розкажи природи. Нам трохи про цю техніку і чому саме цією технікою працюємо. Тому що ляльки-мотанки – це є сакральний оберіг українського народу. Відповідно, коли ми беремо ось таку народну українську ляльку, імпровізуємо, створюємо своїми власними руками, відповідно, воно має не тільки як сильний оберіг бути, а прояв наших з вами емоцій. Пам'ятаєш минулого разу, коли ми з тобою пересікалися тут у студії? Скручим. Так, завжди, секундочку. Складаємо ще раз на половинку. Ще раз складаємо. І тепер спробуємо скрутити ось такий рулетик. Угу. Тема була про їжу, а тепер неїстівний рулетик. Неїстівний рулетик. То минулого разу, пам'ятаєш, коли ми намотували оці... Мандали. Мандали, так. І ти казала, що треба вмотувати туди свій настрій, свої думки. Коли робимо таких ангелів, також треба думати про хороше і бажати чогось, щоб ці янголи потім передали. Однозначно, через те, що навіть коли діти роблять надзвичайно так трепетно, ангелики починають, схожі зразу на добрих ангеликів. Угу. І коли людина бере їх у руку, і я впевнена, вони будуть зігрівати дійсно у цих холодних окопах. Тому у все треба вкладати свою любов і душу. Міленечка, допоможеш мені? Бо в мене воно розпадається. Вона поможе вам змотувати. Так, а тепер дивіться, що ми робимо далі. Так як у вас вже готове, кладемо цю заготовочку нашої голови на середину і стараємося зробити ось таку. Ой, а вона в мене якась трохи дивна вийшла. Ось так. Мало правильно би. Вийшло? Так. Дякую. Тільки кладемо на серединку. Ось. Діти кажуть, що це хеловінський декор спочатку виходить, а потім раз. Спочатку, один рух. Так. Так, на серединку. І якщо у вас все гарно вийшло, ви берете я пропустила один етап. Клади на серединку. На що? Серединку? Так. А як воно не розв'яжеться? Ми беремо, кладемо на серединочку. Найкраще працювати так, щоб наша основна заготовка була зверху. І накладаємо. Все, зрозуміло. Так, а тепер беремо ниточку, яку ми вже маємо. Ти мені допоможеш, сонечко? Колись на покуті такі обереги прикріплювали над дверима. Де можна прикріпити наших янголів, щоб вони приносили нам щастя? Ігор мав на увазі, що взагалі. Колись наші предки їх так. Ставили або на покуті, або над дверима. Так, я, наприклад, кажу, зараз будемо з дітками робити пасхальні віночки, і ми плануємо зробити ось таких янголяток і ними ж задекорувати пасхальний вінок. Я думаю, що це як одна з ідей. А насправді
неважливо, де є такі ангелики, важливо, неважливо, де вони стоять. Важливо те, для чого ви їх зробили, які емоції вклали. І якщо вам буде, ну, наприклад, до снаги, що вони будуть десь навпроти вашого ліжка, то, напевно, їх там і треба повісити. Я помітила, що Мілена не зв'язала нитки, це правильно? Так, ніяких вузликів у ляльці мотанки. Саме слово «мотати», але не в'язати вузлики. Угу. Тепер дивіться, що ми робимо. Прикладаємо до нашої заготовочки вже рученятка зроблені. Вони також таким самим чином скручені. Ну, зрозуміло, і навпіл розрізається. Ні, ми не будемо розрізати. Скручується і навпіл. Тепер ми прикладаємо рученятка і спробуємо перемотати навхрест. Тим самим створюємо ще раз елемент оберегу. Адже хрест має сильний захист для тих, хто... А це тією самою ниточкою, чи можна інакше? Ні, я даю іншу, так. От, вже майже кільце вашого ангелика. Дивись, як воно виходить. Ви бачите, насправді, хотіла вам просто розказати, що вчора мали такий досвід працювати з дітками, і ми попросили, щоб діти написали 5 якостей справжнього героя. І мене дуже здивувало, що діти сказали таку рису характеру, як жертовність. Здається, звідки дитина у 9 років знає слово жертовність, але війна заставляє людей думати по-іншому. І діти це також, вони стараються слово «війна» замінити на слово «протистояння». І насправді їхній патріотизм навіть у косичках, у вишиванці додає віри. Ми в студії вже познайомились з наступним гостем. От він вже оцінив наш жест. Він каже, залиште нам ці ангелики. Каже, на все свій час. Залишимо, так. Обов'язково. Так, як ваш ангелик? Мій ангелик прекрасно. Чудово. Він ось такий, гарний. І мені навіть здається, що він літає вже. Подивіться, як акуратно зробив ваш колега. Колего, ти такий акуратний. А тепер, друзі, дивіться, Міланка, що не вистачає ангелику? Для того, щоб в ангелик що треба? Літати. Адже а що люди... треба? Для того, щоб він літав? Крила. Крила. Але щоб були крила, треба мати окрилений настрій. Так, тепер знову беремо ниточку і навхрест таким же самим способом прикріплюємо крильця, так. Вони вже також заготовлені, тому що ми вже досить багато зробили. Юлю, скажи, будь ласка, а де в нього обличчя, а де мають бути крила? Немає значення? Це вже залежить від вас. Там, де ви бачите його личко. І ще хочу сказати, дуже часто, можна я вам допоможу? Прошу. Дуже часто діти питають, чому ангелик не має очей. А ви знаєте, що українська автентична лялька, вона взагалі безлика. Так. Тобто дитини працює фантазія, і от як ви питаєте, де в неї личко, дитина якби інтуїтивно відчуває, що там оченята, там губки, там ротика, там тільце. Здається, мені потрібна трохи твоя допомога. Ми крутимо в цю сторону, так. А потім попри ручку сюди. Стараємося прикладати. Але це виходить тільки в одну сторону, ні. А хрест. А тепер попри іншу ручку. А навколо голівки. Від голівки і до плеча донизу, один в одну сторону, і тепер в іншу. І ось вам хрест. Так. А тепер буде, напевно, найцікавіше. Так, а немає ризику, що вона потім розпуститься? Я думаю, що ні, через те, що наші рухи надзвичайно професійні, навіть у вас і так само в дітей, і за рахунок багатократного намотування вона дуже гарно тримається. Але кожен ангелик має що? Що це така шапочка? Німт називається. Дітки плутають, як це називається. Так. Напевно, люди, які роблять ляльки-мотанки, зараз будуть нас засуджувати, але я би хотіла, щоб воно дійсно мало такий естетичний вигляд. Тому я вирізала ось такі квіточки з тканинки, і ми їх прикріпимо. Ось такі квіточки у нас є. Будемо. Їх, так, беремо капельку клею на наш, можна сюди? Так, звичайно. Так, і беремо капельку клею і прикріплюємо наш. Мілянечка, я хочу, щоб це зробила ти. Тому що ти дитина, в тебе такі чисті думки. І я впевнена, що цей ангелик справді когось збереже. Спасибі. Ось так у нас вийшло з Міленою. Так, Міленка, а тепер розкажи, що треба. А, такий далі треба буде... приклеїти... Мішочок, так. Мішочок. А що в цьому мішечку? Торбінка щастя, спокою, радості, дитячого сміху. І ще що там є? Що там є? Таємні побажання. Що ти туди поставила? Давай розкажемо секрет цій торбинці і віддамо Янголу. Нашепчи туди того, чого ти хочеш. Побажати. Чого хочеш побажати? Давай. Я бажаю добра. А ти? Радості. Радості.
і перемоги. Все, ми наше поділи. Так, ще хочеш щось додати? Ні? Все, є добра, радості і перемоги. А тепер дивіться, як з допомогою торбинки наш ангелик став вже таким господарським, товариським. І уявляєте, яку радість ми вклали в ці речі, і насправді, яку радість повинні відчувати ті люди, яким ми передамо цією. Юль, а ви часто робите ось такі з дітками заходи, де ви виготовляєте якісь малюночки, якісь хендмейд-шедеври, які потім відлітають туди оберігати їх? Так, звичайно. Ми робимо як у своїх школах, так і от до Мілени їздили в гості. І хочу наголосити, що це абсолютно безкоштовно, тому що всі люди звикли бачити у чомусь хорошому комерцію. Комерцію, так. Насправді, це надзвичайно щиро. І як бачите, ми от як прийшли до вас на першу передачу, казали, що хендмейд Мейд може бути дешевим, це не завжди дорого. Тому, кажу, з елементарних речей можна створити дуже, дуже ефектні речі. Як для декору, так і для захисту. А тепер, дивіться, нам прийдеться лише... Нам треба торбинку з Міленою приклеїти. Будь ласка. Мілянка, а в нас є має... нашіптана торбинка. Куди? Нашіптана. А ми вже прикріпляємо... Допоможеш мені, як це правильно? Тут вам вже прийдеться вашу чоловічу силу застосувати. Багато треба клею? Треба трошки натиснути, щоб воно приклеїлося. Так. Ми використовуємо також такі імпровізовані защіпочки, для того, щоб можна було... Мілянка, давай нашу торбинку з тобою. Опа! Ну, як гарно. Тепер ці ангелики можуть красуватися на чиїхось наплічниках, чи я знаю, що люди зараз будуть... Весна, вони переходять у намети, відповідно. Наш янгол тепер... Ой, я навіть не знаю, як його тримати. Ось так. Ось такий у нас вийшов янгол з торбинкою щастя, з торбинкою радості, добра. І з побажаннями перемоги. А ще я би хотіла, щоб такий янгол обіймав цю торбинку, ми приклеїмо йому рученятка. Ручки! Так. І тепер вже наш образ захисника, ангелика, довершений. І насправді мої очі не треба. Так. І насправді, Юля правильно сказала, для такого не треба багато коштів. Треба просто бажання. І бажання не лише творити, а й бажання передати таку символічну підтримку. А вже бути патріотом неважливо, скільки тобі років, який в тебе соціальний статус, чи ти дитина, чи ти дорослий. Бути патріотом – це любити свою країну, правда? Ти патріот, Мілянечка? Любиш Україну? Так. Можеш передати привіт усім, хто зараз тебе бачить? Сказай привіт, кому передаємо привіт? Мамі з батьком передаємо привіт? Передаємо чи ні? Передаємо. Вчителям передаємо. Ти учениця другого класу. Передаємо вчителям привіт? Передаємо. А воїнам АТО, які нас дивляться, а ми, можливо, ветеранам АТО, які нас дивляться, передаємо привіт? Так. Передаємо. І не лише привіт передаємо, але й передамо оцих янголят, які виготовили в нашій студії оцього янгола, який зігрітий теплом в долонях Мілєни, ми обов'язково передамо. Вам дякуємо. До зустрічі. А зараз передаємо знову ж таки слово нашим колегам. Просто зараз для вас свіжий інформаційний випуск. Після того повертайтеся, будь ласка, до нас у нашій студії. Буде ще дуже-дуже багато всього цікавого. Ми вас чекаємо. Головні цінності агрохолдингу «Мрія» – це відкритість, ми готові до співпраці, це відповідальність, ми чесний роботодавець, це турбота, ми допомагаємо селу та розвиваємо країну, це результативність, командою досягаємо максимальних здобутків. Питань розміщення реклами в ефірі телеканалу, радіо та на офіційному сайті ТРК «Буковина» звертайтеся за телефонами 52 20 44 52 37 36, код 03 72. Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк.
Напруга на сході України зберігається. Загалом за минулу добу бандформування 4 рази обстрілювали позиції наших військовослужбовців. Внаслідок бойових дій один український воїн отримав поранення. На Луганському напрямку по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети, а по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». Бійця АТО, який помер у Києві, сьогодні поховають у рідному селі на Заставнівщині. Цієї ночі тіло військовослужбовця Віталія В'яльцева привезли на Буковину. Про це повідомили у соцмережах. Похорон відбудеться о 10 годині ранку у селі Погорилівка. Бійцю АТО було 42 роки, у нього залишилася дружина, двоє дітей та сестра. За попередньою інформацією, бійця знайшли мертвим 10 березня біля залізничного вокзалу у Києві з ознаками побиття. І до інших тем. Буковинські поліцейські здійснили мрію 5-річного хлопчика, який хоче стати справжнім правоохоронцем. Полісмени навідалися до нього в садочок, де він навчається разом з 3 сестричками. Про те, як їх зустрічала малеча, дивіться далі в сюжеті. Послухати поліцейських зібрався повний зал дітей. Вони хором відповідали на запитання. Жовтий, червоний і 4-й фіолетовий. Немає такого? Крім того, діткам роздали пам'ятні подарунки. Урок безпечної поведінки провели у рамках реалізації проєкту «Поліція і суспільство» спільно з громадськими організаціями. Ми показували мультфільми дітям, обговорювали їх, вони задавали питання. Наприклад, дуже багато було цікавих питань про те, як потрібно себе поводити, коли до тебе додому потрапив злочинець, куди потрібно телефонувати. Говорили про те, наприклад, чи, коли тебе слідчий викликає на допит, як потрібно реагувати, якщо ти неповнолітній. Понад 25 років чернівчанин Володимир Соложук виготовляє скрипки. За цей час він зробив 180 інструментів. Цьому ремеслу навчався самотужки. Дмитро Заня бачив, як майстер робить скрипку та чув перші звуки нового інструменту. Робота на скрипці починається от з таких кусків дерева, які склеюються, бачите, з двох половиночок. Потім підганяється по формі, приклеюються клоці. Обмальовуються вони, потім по ці заготовки вигинаються обічаєчки. Володимир Соложук зацікавився скрипками у 9 класі, переглянувши фільм про скрипкового майстра. За його словами, тоді і не мріяв, що в майбутньому займатиметься цією справою. У 90-х роках Володимир влаштувався на роботу в Чернівецький органний зал, налаштовувати музичні інструменти. Тоді ж почав вчитися майструвати скрипки. Я розібрав одну скрипку фабричну московську і по образу, як кажуть, і подобію почав робити. Зробивши 15-ту скрипку, поїхав навчатися до майстра Олександра Крилова, який тоді мешкав в Італії. Ті знання, які я отримав там від нього, то це складало, напевно, 95% з того, що я знав. Закони фізики невідмінені і не відміняться, правда? Звукова хвиля розповсюджується по поверхні провідника. Ну, і він мене навчив робити правильно цю поверхню. Володимир розповідає, у 1997 році в італійському місті Кремона брав участь у конкурсі скрипкових майстрів імені Страдіварі. За звучанням його скрипка посіла 7-е місце із понад 400 інструментів. Майстер каже, тепер його скрипки звучать в багатьох країнах Європи. В Португалії перша скрипка симфонічного оркестру Олександр Слободух, і в Боні в квартеті Прометеус, і в квартеті Шимановського, і в Тель-Авівському квартеті. На кожній скрипці Володимир Соложук викарбовує своє ім'я, рік виготовлення та місто Чернівці. За словами майстра, замовники знаходять вже його самі. Нині нам показує готову скрипку, яку замовили з Польщі. Працював над нею понад 2 місяці. Сьогодні я поставив струни на нього, тільки от ми можемо почути перший звук. Це альт. По моделі тесторі зроблений. От лишилося до нього ще зробити підборіддя. І інструмент має якийсь час вистояти під струнами і фактично вже може йти в руки до музиканта. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 8:30 на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. У нас в студії панує весняна погода, а що ж відбувається на вулиці, дивіться просто зараз. Погода. Отже, на території Буковини 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, місцями з мокрим снігом, вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 тепла, денна температура становитиме 8-13 градусів вище нуля. У Чернівцях 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі становитиме 3-5 градусів тепла, денна температура плюс 10, плюс 12. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1951 році – плюс 20, а мінімальна у 1987 – мінус 15. Час сходу сонця 14 березня – 6 година 30 хвилин, а заходу – 18:20. Тривалість світлового дня – 11 годин 50 хвилин. Продовжуємо вам нагадувати про ті події, які відбуватимуться в нашому місті. На черзі у нас 17 березня, отож в Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської о 17:30, нагадаю, 17 березня, відбудеться вистава «Маестро і Кароліна». Це історія великого кохання, що зародилася в Україні. Того ж дня, 17 березня, Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка, 17:00, зала органної та камерної музики. Бах та композитори 20-го століття. Грає Світлана Бардаус. 18 березня вас запрошує Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської на музичну казку за мотивами казки братів Грім, Білосніжка і Семеро гномів. Беріть своїх малят і гайда! 18 березня о 18:30 Чернівецький Муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської «Love Story. Сяй мій божевільний діамант» за мотивами п'єси Айвана Менчела. І нагадуємо, що сьогодні День українського добровольця. Ви повинні знати про це свято. І ми всі повинні шанувати і дякувати тим, хто захищає нашу країну від загарбників. Далі про людей з великим серцем, з жовто-блакитним серцем. Він закоханий в авіацію з дитинства. Без цього хобі не уявляє свого життя. І навіть захищати батьківщину поїхав у повній готовності. Я взяв в зону АТО свій паратрайк. Це я брав у Сєвєродонецьк, тобто крило із двигателем. Тобто, розумієте, там ситуація така, що ти задачу повинен виконати любими путями. Тут зовсім по-другому. Тобто тут задоволення, просто тупо задоволення, яке приносить тобі насолоду психологічно, духовно. Люди взагалі поділяються на дві категорії – це прагматики і мрійники. От Валерій відноситься до мрійників, бо прагматик ніколи не стане пілотом. Ви самі розумієте, що таке польот на літаку. Це постійно, хоч і дуже приємна, але стресова ситуація. Тобто не кожна людина наважиться сісти до літального апарата і піднятися в небо. Свої перші, але впевнені кроки в авіації Валерій зробив на ось цьому аеродромі в селі Шипинці Кіцманського району. Навчитися літати не так і важко. Головне – бути наполегливим та мати постійну підтримку друзів, каже військовий. Як я прийшов з АТО, досить важко було вийти з цієї ситуації. Тобто стресової, які психологи балакали, розмовляли, дискутували.
ну, заходили за таке затруднення, що вони самі не могли відповісти. Були якісь кошти, нема коштів, Валера, на там бензин, на там якісь ресурси, пробуй. Поводили по-маленькому на цій стресовій ситуації. Те, що він був в АТО, звичайно, наклало свій певний відбиток на нього, як на особистість, на його психіку. І хочу сказати, що для всіх атошників польот на літаку – це є така віддушина, котра знімає от ті, той негативний стрес, котрі вони отримали в зоні АТО. Валерій Лейб'юк з особливим захопленням розповідає про кожну деталь літального апарату. Декілька польотів виконав, зокрема, і в зоні проведення антитерористичної операції. І там він літав, і якийсь оператор думав, що це за чорт літає в хмарі. А він, ну, він такий, він все міг зробити, він молодець. Ну, правда, людей таких мало, класний. Хоча він знає свою роботу, знає роботу воїна, це правда. Важливими в зоні АТО є і безпілотники, які допомагають військовим коригувати артилерійський вогонь та проводити аеророзвідку. Як зазначає Валерій, якщо б у нас на період загострення ситуації на Донбасі було вдосталь літальної техніки, то таких втрат, які ми маємо нині, вдалося би уникнути. Адже арсенал безпілотників української армії на той час був дуже бідним, стверджує військовий. Життя рятували в тому, що тобто ми вже знаємо, де скоплення є сепаратистів, які позиції, яка нараховується бойових одиниць. От, скажімо, у нас був командир комбат Матійченко Константин Володимирович. Тобто настільки командир від Бога, просто він розумів ситуацію і завжди боровся за кожного бійця, щоб хтось живим залишився. Про що неохоче говорить Валерій, так це про війну та те, що йому довелося там пережити. Він служив в добровольчому батальйоні «Дніпро-1», а пізніше і в батальйоні особливого призначення «Артемівськ». Його послужний список – це географія української війни. Красний Лиман, Рубіжне, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. На передовій у нього була особлива місія, адже він воював у складі диверсійно-розвідувальної групи. 14-й рік – це було епіцентр, це маємо. Липень, серпень, червень, вересень, Лисичанськ. Ну, задача була уніштожити любими путями, ну, сєпарів тот момент. Війна змінює людей, розповідає Валерій. Адже вояки пережили обстріли та не раз прощалися з власним життям. Та тільки там, на лінії вогню, ми пізнаємо ціну чоловічої дружби, кажуть військові. Він завжди мусить бути першим. Там він не може лишитися байдужим до чогось. Людина прекрасна. Він за собою вів людей, да. Вів, і з ним люди йшли, тому що він був відповідний. До подій Революції Гідності та війни на Буремному Сході він був звичайним будівельником. Нині життя Валерія Лейб'юка – це його сім'я, мати, дружина та двоє діток. Він проживає у рідних Шипинцях, а війна та те, чому він пішов добровольцем, залишилося лише у спогадах. У мене була робоча віза, тобто я працювати міг у Польщі, працював у Швейцарії, в Германії. Ну так сталося, що треба захищати країну. У мене віза відкрита була, я поїхав, незважаючи на те, що можна було працювати за кордоном, заробляти кошти для сім'ї. Тобто я поїхав захищати свою країну на Сході. Та найважче було його рідним. Дружина Наталія зі сльозами на очах розповідає. Він подзвонив, питаю, як, все добре, все нормально, все це, але чую щось не так. Він каже, я дзвоню, тому що, можливо, я спілкуюсь з вами востаннє. Кажу, як востаннє? І він каже, що війська відходять, всі відходять, добровольчі загони лишаються сам на сам, і немає ніякої підтримки. Дитина мовчки це чує, вона нічого не каже. Ось, я поговорила з ним, все так заспокоїла, тобто сказала, ми чекаємо, я навіть чути не хочу, що ти не повернешся, тому що тобі є заради кого жити і повертатися куди. Ось, і я заходжу до хати, і дитина на всю хату кричить, верніть мені мого таточка. Це такий випадок, який і вона пронесе через все життя, і ми пронесемо. Його дітки кажуть, пишаються батьком і дякують Богові, що оберігав його на сході України. Він по-справді є герой, він захищав, допомагав іншим. Він завжди був справжній тато. Він дуже хороший батько. Ну, він дуже співчутливий там.
Ну, я там можу йому там щось розказати, він там завжди мене захистить. І ще я його дуже люблю. Після війни життя Валерія Либ'юка змінилося. Та минулим він не збирається жити. Переконує, попереду мають бути найщасливіші дні, які обов'язково настануть в його родині. Березня – День добровольця. Це свято людей, які свідомо стали на захист своєї батьківщини від загарбників. І сьогодні у нас в студії саме такий гість. Олександр Парощук, керівник національно-патріотичного, військово-спортивного, традиційно-християнського вишкільного табору «Добринівці». Доброго ранку, Олександр. Вітаємо доброго вас ранку. В студії. Вітаємо зі святом. Що любите? За що любите ранки? І чи любите ви їх? Чи любите взагалі їх? Кожен ранок дає надію прожити день краще. Ну, напевно, це відзначення, я не знаю, так, ну, свято. Свято буде після перемоги, але, ну, да, дійсно, сьогодні день українського добровольця. Це свято нашого українського духу патріотичного, тому нехай це буде свято, ваше свято. Добре, дякую. Так, ти і зазвичай на свято прийнято щось дарувати. Ми хочемо подарувати вам ось такого ангелика. Ми його виготовили в нашій студії з попередніми гостями. Цього ангелика робила для вас дівчинка Мілена, яка ось тут була разом зі мною. І ми дуже хочемо, щоб він завжди вас оберігав. Добре, дякую. Це буде ваш янгол-охоронець. Дякую. Дякую. Ми знаємо, що ви нещодавно, 10 днів тому, повернулися з фронту. І хочемо знати, які там настрої у наших хлопців, у наших добровольців. Так, ми повернулися з зони бойових дій. У добровольців настрій, як завжди. Добровольці завжди рішучі, готові до боротьби, готові йти вперед і, ну, в кінці кінців отримати перемогу. Тільки позитив і задоба до перемоги. Так. А хто такі добровольці? Кого можна вилучати добровольцями? Да, ми так завжди говоримо, так. Сьогодні день добровольця, прийде доброволець. А хто такий добровольець? Так, Верховна Рада у 17-му році, ну, визнала там 14 березня Днем українського добровольця. Але, ну, насправді, де юро кваліфікації доброволець в Україні поки що немає. Чому так? Немає політичної волі влади, напевно. День добровольця є, а добровольців зараз от багато стає таких питань, хто попадає під цю кваліфікацію добровольця. Люди, які воюють в добровольчих підрозділах, чи... Ну, в принципі, кожен свідомий громадянин, який в 2014 році, коли почалася війна, прийшов у військкомат, коли ще не було мобілізації, і написав заяву, що хочу воювати, хочу захищати країну, ну, напевно, може вважатися добровольцем. Як там далі їхня судьба вже хлопців, чи попали вони в Збройні Сили, чи в якісь інші структури, але сам цей факт, процес, ну, напевно, це... Зараз в Україні багато є добровольців? Скільки є добровольчих батальйонів, скільки їх є тих хлопців, яким ми зараз передаємо вітання? На початку війни дуже багато. Всі загони, тому що, розумієте, армії як такої не було. Всі територіальні ці батальйони, які створювалися на місцях і потім вирушали на схід, ну, це фактично добровольчі батальйони було дуже, більше 50 було. На сьогоднішній день залишився... Але там така ідеологія і дух, і напрямок – це підрозділи добровольчого українського корпусу, підрозділи української добровольчої армії, є воюють підрозділи ТРЗБ імені Степана Бандери. Це, ну, дійсно хлопці, які знаходяться на сьогоднішній день на передових позиціях, не забезпечуються державою, не підтримуються, не отримують зарплатню, і якщо ви цікавитись, дуже важко отримувати будь-які допомогу. Добровольці існують тільки за рахунок народу України, підтримки народу України і важкої праці волонтерів. Спасибі всім, хто підтримує добровольців. Ви робите гарну справу, ви робите добру справу.
Ми знаємо, що ви не лише сам добровольець, ви й виховуєте майбутніх добровольців, виховуєте націю хороших людей, справжніх мужчин, з якими потім не страшно буде жити. Розкажіть нам про свій проект, про свій табір. Так, якось в країні у нас, ну, ми всі, ну, не всі, більшість, на жаль, більшість політиків говорять, як нам погано, і ніхто нічого не робить, щоб було краще. І є таке розуміння, як національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Ну і, в принципі, національно-патріотичне виховання ми проводимо також вишколи без обмеження статі віку. Тому що всі ці роки знищувалися армія, знищували Збройні Сили, і найголовніше – знищувалися якийсь ідеологічний напрямок, чого ти повинен йти, захищати країну і за що. Багато хлопців, ну, не буде таємницею, і чоловіків, вони просто бояться взяти до рук зброю. Вони це не знають, вони не розуміють, і для них все, що пов'язано з військом – це смерть. Вони цього бояться. І ми вчимо перемагати. Так, тобто, яким це чином відбувається? Розкажіть нам, як працює цей табір? По-перше, коли він створився? Так, табір створився, ну, працює 2 роки назад. Так, це була ваша ідея його створення? Ну, побратимів, волонтерів. Тому що, ну, в принципі, якби держава, влада якісь робить кроки. Є там 9 указів, положень про стратегічне значення національно-патріотичного виховання. Стратегічне. Але воно, на жаль, чиновники на місцях, тому що за це нема ніякої відповідальності. Mm-hmm. Якби ввели ігнорування роботи національно-патріотичного виховання якусь таку відповідальність, а ця відповідальність, на мою думку, наскільки це важливо, щоб ви розуміли, могла співставлятися з таким визначенням, як підрив обороноздатності країни, можливо, воно би щось так було. А так, воно якесь таке дотичне, там, на рівні якихось масових заходів. Але це дуже важливо, і зараз буде весною, вже якось говорив, буде призив весною, і от ми побачимо. Скільки відгукнеться? Да, скільки прийде призивників, і чи буде там черга в військкомат. Ну, скоріш за все, не буде, тому що ніби гроші виділяються, ну, таке, знаєте, у нас паперове. Повернімося до табору вашого. Скажіть нам, що це за табір. Я хочу Ігоря туди віддати. Будь ласка. Ігоря цікавить, скільки там учасників і, відповідно, чи є там дівчата. Чи, ну, я не в цьому контексті хочу поцікавитися. Мені взагалі цікаво. Так, звичайно, є дівчата. Відповім по дівчатах. На війні немає жіночої і чоловічої кулі. І, в принципі, якщо жінка стає до лави поряд з чоловіком, ну, на жаль, вона забуває, що вона жінка, тому вона стає такий самим бійцем, і тому що від дії кожного бійця у підрозділі залежить виконання бойової задачі і в кінці кінців життя твого побратима. І там щось не зробити, списати, що я жінка, такого немає. Mm-hmm. А так, да, є дівчата, приходять. Ми проводимо вишколи вихідного дня, це субота, неділя, без обмеження статі та віку. І також ми працюємо з підлітками підготовки юнацтва до служби у Збройних силах України. Табір існує чисто на добровільних таких волонтерських, меценатських засадах. Поки що держава нам в цьому плані не допомагає, але, ну, є бажання, є дух, і ми якби функціонуємо. Скільки учасників наразі в таборі? Приходять різні, так? Ну, табір, дивіться, ми не утримуємо табір постійно. Так. Добре, тоді я трошки перефразую. Скільки людей зазвичай вже пройшло зазвичай, або скільки вже людей пройшло цей табір? Досить багато пройшло людей табір, і дорослих, і підлітків. За ці з того часу, як ми почали працювати в таборі, ну, скажу так, 6 чоловік пішли у Збройні Сили України. Хлопці підписали контракти, і, ну, десь порядка 15 осіб воюють. Як ви відсвяткували День добровольця? Ніяк, от починає. Ну, в принципі, знову ж таки, я хочу наголосити, свято, ну, ми дійсно будемо святкувати і після перемоги.
так це відзначення. Ну, приємно, що ви мене запросили, що ці люди є, вони воюють на сьогоднішній день. І засоби масової інформації, і преса, ну, ви розумієте, що воно все підконтрольне комусь, нівелюється ці питання. Але хлопці є, вони там є, воюють, героїчно воюють. За це честь їм і слава. Ми хочемо вас попросити, щоб ви передали привіт своїм побратимам, щоб ви їх привітали. Я думаю, що їм буде дуже приємно бачити вас як справжнього мужчину і добровольця. Дякую. Ну, знову ж таки, хлопці, перемоги всім. Ми обов'язково переможемо. Єднаємося. Дай Боже нам сили донести свій хрест до кінця, не зламатися і здобути українську самостійну соборну державу. Ми вам дуже дякуємо, просто до сліз. Так. Дозвольте, я потисну вам руку. Спасибі вам за все, що ви робите для нас. Спасибі вам, хлопці, і невеликий музичний подарунок. Вікном сілонічне вщухала липнева гроза. Так шкода, що ти не відчуєш того, як тобою живуть моя, як тобою живе моя рвана чужими містами душа, як тобою живе моя рвана чужими. Крізь засніжений парк повз вітрини святкові пройду. Так шкода, що ти не лишила зі мною чекати на нову весну.
Ми дякуємо вам за те, що ви досі з нами. Ми продовжуємо нашу ранкову передачу. І уже в наступному блоці до нас завітає той ангел добра, про який розповідав вам Ігор. Ми продовжимо вивчати німецьку мову, так як ми гарно розпочали це на початку тижня. А поки що... Новини. Ми передаємо слово. Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Напруга на сході України зберігається. Загалом за минулу добу бандформування 4 рази обстрілювали позиції наших військовослужбовців. Внаслідок одна військовослужбовець отримав поранення. На Луганському напрямку по укріпленнях неподалік населеного пункту Луганське противник застосував гранатомети та великокаліберні кулемети. А по позиціях поруч з Артемовим – гранатомети і стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку окупанти вели вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах сил антитерористичної операції неподалік Пісків. Зі стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». Бійця АТО, який помер у Києві, сьогодні поховають у рідному селі на Завставнівщині. Цієї ночі тіло військовослужбовця Віталія В'ялцева привезли на Буковину. Про це повідомили у соцмережах. Похорон відбудеться о 10-й ранку у селі Погорилівка. Бійцю АТО було 42 роки, у нього залишилася дружина, двоє дітей та рідна сестра. За попередньою інформацією, бійця знайшли мертвим 10 березня біля залізничного вокзалу у Києві з ознаками побиття. Приблизно 10 обшуків провели вчора правоохоронці у помешканнях та офісах людей, які можуть бути причетними до побиття людей на автозаправній станції. Під час інциденту, який стався 3 лютого, постраждало 4 осіб. Один із потерпілих у реанімації. З чим це пов'язано? Обшуки проводилися як приватних осіб, так і в двох офісах однієї з охоронних агенцій приватних, яка діє на території міста Чернівці. Дані обшуки пов'язані з тим, що необхідно було відшукати знаряддя злочину, яке використовувалося, тобто кійки, дерев'яні битки, металеві кійки, можливо, ножі, предмети одягу, в яких були нападники, а також, що стосується охоронних агенцій, то обшуки насамперед пов'язані з тим, що в ході розслідування відпрацьовується версія про те, щодо вчинення даних кримінальних правопорушень могли бути причетні співробітники даної охоронної агенції. Основного підозрюваного у справі побиття людей на автозаправній станції затримали у Києві і доправили до Чернівців. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. 2014 маленьких буковинців наразі виховуються в інтернатах області. Більшість з них мають батьків. У рамках реформи системи догляду за дітьми з такими батьками працюватимуть фахівці, які намагатимуться повернути батьків у сім'ю. Нині в області триває перший етап цієї реформи, поки відбувається збір даних про дітей, які виховуються в інтернатах та їх сім'ї. У випадку, якщо дитина має батьків, до яких вона може повернутися, із такою сім'єю почне працювати фахівець – патронатний вихователь. Оцей інститут патронатних сімей буде все-таки дасть нам можливість попрацювати з тією сім'єю, з якою повинно, щоб втручатися такі вузькі спеціалісти, можливо, проведення лікування, можливо, тобто тут багато питань. Тобто ми говоримо про процес деінституалізації не тільки для дітей-сиріт. А от саме для цих дітей, які мають сім'ї. Сам процес деінституціалізації триватиме до 2026 року. До того часу інтернатні заклади поступово закриватимуть. Буковинські поліцейські здійснили мрію хлопчика, який хоче стати справжнім поліцейським. Полісмени навідалися до садочка, де навчається хлопчик разом з 3 сестричками. Про те, як їх зустрічала малеча, дивіться далі в сюжеті. Поліцейські приїхали на територію садочка в Садгорі. І це не на виклик, а для того, щоб втілити мрію маленького Михайлика. У нього сьогодні день народження. Вже у садочку на нього чекав сюрприз. Ти хотів бути поліцейським? Ну, ми робимо тоді перше. Це тобі буде перший поліцейський автомобіль. Так? І твій перший поліцейський автомобіль.
Хлопчика та його сестричок батько Андрій виховує сам. Розповідає, син у нього справжній помічник, тому з Михайлика вийде хороший патрульний. Він хоче бути поліцейським, шофер, ну, таке любить з машинками. У мене в родині поліцейські були, так що у мене батько поліцейський колись був. Частковим, ну, я кажу, гени передалися. Для того, щоб хлопчик краще ознайомився з роботою патрульних, йому показали службовий автомобіль. Михайлик із цікавістю розглядає кожну кнопку. А ну цю кнопочку нажми. Це мрія, яку він чекає вже другий рік. І ще минулого року, на дні його дня народження, ми запрошували поліцейських у гості. І Мішка завжди казав, поліцейські, я вас чекаю у гості. Ситуація дуже складна в них в житті, тому що рік тому їх покинула мама, просто пішла. І в них є тільки тато, який виховує чотирьох дошкільнят. Також правоохоронці подарували Михайлику спеціальну наліпку – помічник поліцейського. Тепер він забезпечуватиме безпеку не лише в себе вдома, а й у садочку, в якому навчається. Вчили вроки. А коли виростеш, будеш поліцейським. Домовились. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 13:30 на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь. Сьогодні свято Євдохи. Кажуть, що поки Євдоха не відгуляє, весна не прийде. А чи прийде весна сьогодні, дізнаєтесь у наступному випуску «Погоди». Отже, на території Буковини 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, місцями з мокрим снігом, вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 6 тепла, денна температура становитиме 8-13 градусів вище нуля. У Чернівцях 14 березня хмарно з проясненнями, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі становитиме 3-5 градусів тепла, денна температура плюс 10, плюс 12. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1951 році – плюс 20, а мінімальна – у 1987 – мінус 15. Час сходу сонця 14 березня – 6 година 30 хвилин, а заходу – 18:20. Тривалість світлового дня – 11 годин 50 хвилин. Уже традиційно сьогодні після прогнозу погоди ми вам розповідаємо, чого варто чекати від подій в нашому місті. Від погоди дізналися, тепер від подій. На черзі в нас 18 березня, отож, на вулиці Героїв Майдану 194А з 12 до 16 години буде психологічна майстерня «Хто я? Де я? Навіщо я?» організовує Анастасія Голодрижук. Якщо ви, бодай, раз у житті ставили собі це запитання, хто я, для чого я прийшов у цей світ, то ця психологічна майстерня саме для вас. 19 березня о 19:00 Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської «Брати Шумахери» з програмою «Show must go on». Комедійний дует «Брати Шумахери» приголомшує тандем гумору, сатири, реприз і каламбурів, пародій і мініатюр, самовдоволення і вихваляння. 19 березня Чернівецька обласна філармонія імені Дмитра Гнатюка. На вас чекає концерт інструментальної музики. Солісти Кирило Стеценко, скрипка «Київ» та Георгій Матвіїв, бандура «Одеса». Це те, що буде. А те, що просто зараз, для того, щоб дізнатися, що просто зараз, я трохи витісняю Ігоря до нашої улюбленої. Дозволь, будь ласка, я проскачу. Та-дам! Догадатися, яка зараз рубрика? Наша улюблена з Олею рубрика «Слово дня», де ми вивчаємо іноземні слова національних меншин нашого краю. І традиційно, те, що у нас склалася гарна традиція впродовж нашого тижня, вивчаємо німецьку мову. І я пропоную вам, шановні телеглядачі, і тобі, Олю, повторити те, що ми вивчали впродовж цих двох днів. Готова. Готова. Отже, традиційні вітання. Доброго ранку. Guten Morgen. Супер. Доброго дня. Guten Tag. Доброго вечора.
Ви, будь ласка, мене підтримуйте там себе, сидячи перед телеекранами. Guten Abend. Супер. Звичайне вітання молодіжне. Hallo. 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 Супер. Бувай. Ой, чус? Чус. Чус. Молодець. Чус, так. Тепер вислови. Я тебе люблю. I love you. Чекай, супер, я молодець. Скажу. Ich liebe dich. Навіть вимова стала краще. Так. Супер. Я тебе цілую. Або цілую тебе. Чекай, стоп. Ich küsse dich. Молодець. Пам'ятаєш про часточку «не»? Так. Що з нею відбувається? Часточка «не» в німецькій мові завжди собі там примощується в кінці речення, тому німецьку мову треба дослуховувати до кінця, тому що можна сказати «я тебе люблю», а потім «не». Почути. Так, тому виходить «ich liebe dich nicht». Молодець. О. Вірно. Сьогодні я пропоную нам вивчити ось такі речі. Альте лібе ростить ніг. Альте. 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 Лібе. Лібе. Ростит. Ростит. Ніхт. Альте лібе ростит ніхт. Ніхт. Альте лібе росте ніхт. А перекладається воно дуже просто. Стара любов не іржавіє. Не ржавіє. О, так гарно. Стара любов не ржавіє. Давай ще раз нагадаємо глядачам. Росте. Альте. Альте. Росте альте, потім. Старий. Альте. Лібе. Кохання. Росте. Ніхт. Ростит. Ніхт. Ніхт. А ніхт – це ота часточка «не». Так. Так. Далі продовжуємо. Альте лібе росте ніхт. Альте лібе росте ніхт. Ось мій улюблений вислів. Глюк ун глас ві лайф бріг дас. О, як це важко. Все дуже просто. Глюк ун глас. Глюк ун глас. Ві лайхт брігт дас. Зачекай, дай спробую прочитати. Так. Глюк унд глас ві лайхт. Тут треба букву «я» намалювати. Так. Бо я читаю. «І» читається як «я». Лайхт. Ай. Лайхт брігт дас. Глюк унд глас ві лайхт брігт. Брігт дас. Є. Супер. І воно перекладається у нас наступним чином. Щастя і скло дуже легко розбити. Або воно щастя як скло дуже легко розбити. Якщо вже так недослівно, але щоб мені подобаються твої вирози, які ти сьогодні підготував. Лише, чесно кажучи, я їх не повторю зараз. Тебе є ще один. На чому, достатньо? На чому достатньо? Бо бачу, ти вже почала записувати. Глюк унд глас ві глюк унд глас ві лайхт брігт дас. Майже. Супер. Майже. Ще трохи я буду як Рамштайн. Нічого, ну ти молодець, ти робиш величезні успіхи. Я думаю, що друга мова, яку ти можеш вивчити, це буде німецька. Знаєш, хто робить справді величезні успіхи? Гості нашої студії, я тебе запрошую так, я на балачку. А я тим часом представляю вам знайому усім людину, яка частенько приходить до нас у гості, бо вона нас любить, а ми любимо її. Це Галина Мараш, президент відомого усім клубу «Успішна чернівчанка». Привіт. Привіт! Ми вітаємо вас у нашій студії. І одразу перше запитання, як сьогодні прокидалися? Легко, тому що я знала, що я йду на програму, на передачу «Доброго ранку, Буковино». І вже сидячи тут, вже трошечки навіть підвчила німецьку мову. Дуже гарні слова, цікаві, особливо про кохання. А ви полюбляєте ранки? Так, звичайно, звичайно. І незалежно від того, яка погода, от в мене таке гасло мого життя. Зранці прокинулась, світить сонечко чи не світить сонечко. Я щаслива від того, що я встала, і я зранку вже всім потрібна. Посміхнулася всій родині. Ну, наразі зараз так менша родина, тому що всі живуть окремо. Посміхнулася і вперед до справ. А ми сьогодні багато говоримо про благодійність. І відповідно ми знаємо, що ви допомагаєте багатьом людям. Що вас надихнуло почати займатися благодійністю? Знаєте, якщо так трошечки вернутися в історію взагалі створення нашої організації, колись 15 років тому назад 10 сміливих успішних чернівчанок вийшли на сцену театру Ольги Кобилянської і виступили в конкурсі «Успішна пані Чернівців». Згодом, коли пройшло буквально вже 2-3 роки цього конкурсу наступних, вирішили об'єднати в таку організацію, тому що те, що вийшли на сцену, поспівали, потанцювали, декламували вірші, десь показали свої там творчі якісь здібності,
Можливо, цього було замало. От хотілося щось робити і рухатися таким гарним колективом, рухатись і робити щось добре для дітей, для людей. І тоді виникла ідея створення клубу як організації, як юридичної особи, організація, громадська організація. І основним напрямком діяльності, згідно наших документів, є благодійна робота. Чому так? І тоді, так, тому що вже навіть на той період часу дуже було багато звернень від діток, від батьків дітей. На жаль, така у нас таке життя, що діток хворих не стає менше, діток хворих є багато. І, можливо, та підтримка нас, як мамів, як жінок, хай ми десь зможемо допомогти фінансово, хай ми підтримуємо когось добрим словом, якоюсь доброю справою, воно вже дає людям якусь силу і віру, і надію. Я так, хай це не будуть такі голосні слова, але я знаю, що я говорю, тому що скільки років ми спілкуємося з дітками, скільки ми спілкуємося років з батьками цих діток, я знаю, що наша підтримка їм дає дуже багато. Якщо так вернутися трошечки ще в історію, ми сьогодні так і історично, і наразі про нинішні цікаві дні, 10 років тому назад, ми придумали такий конкурс, благодійний фестиваль «Промінь надії». От виникла така ідея, і тоді ще ми до участі в фестивалі запрошували діток-сиріт. Наразі тоді ще в Чернівцях була міська школа-інтернат, обласна школа-інтернат, і дітей-сиріт, на жаль, теж дуже багато є в цих закладах. І десь тоді виникла така ідея. Ми запросили 10 хлопчиків, 10 дівчаток, і за кожною дитинкою була закріплена успішна пані, така, так би мовити, як куратор цієї дитини. І готували також діток на сцену, співати, танцювати. Ну і саме що основне для дітей, ми дуже стараємося багато давати дітям подарунків. То, що вони виступили на сцені, то, що вони комунікують між собою, то, що вони мають контакт з жінками, з їхніми кураторами, то, що ми їм створюємо різного роду якісь цікаві імпрези ще до початку фестивалю, це одне. Але для дітей все-таки діти є діти, як так. І дорослі. Подарунки як подавай. Так. Подарунки – це основне. Я деколи навіть говорю, дітки, будете гарно виступати, будете посміхатись на сцені, будете мати дуже багато подарунків. Воно спрацьовує, вже так 10 років спрацьовує. Оце був перший конкурс. Згодом життя змінювалося, додалися в нас в життя проблеми, появилися внутрішньопереміщені особи, ну, родини переселенців. АТО, на жаль, що маємо, то те маємо. Діти з родини АТО. І виникла теж ідея, що давайте зробимо такий фестиваль в цьому ж напрямку, але запрошуємо ще до участі дітей з родини АТО. Це також дуже був потужний фестиваль. Ми зазвичай його проводили в рамках відзначення Дня матері в травні місяці. От, а згодом трошечки переформатували термін проведення. І от якщо взяти так, я з першого починаю і бігом до 10-го, тому що саме 10-й ювілейний фестиваль ми провели минулого року в переддень Дня Святого Миколая, 18 грудня. І до участі залучили, якщо ми раніше залучали 20 діток, 14 діток, у нас так було 7. 7 хлопчиків, 7 дівчаток. То того року ми залучили до участі в фестивалі 40 діток. 40. Так, от щось ми так подумали собі і вирішили, що все-таки 40 діток. Ну, я ще скажу такий нюанс, що кожного року ми захищаємо соціальні проекти, і кошти з соціального проекту ми спрямовуємо саме на організацію, на подарунки дітям в цьому для участі в фестивалі. І десь ми заклали наш бюджет 40 тисяч гривень, ми їх отримали і вирішили, що десь орієнтовно 1 тисяча гривень на дитину. Ну, крім цього, ми продаємо благодійні квитки, ми залучаємо багато меценатів, спонсорів, тому що так провести тільки на 1 тисячу гривень подаруночків. Ми про це ще поспілкуємося, так. Про меценатів. Так, але цікаві тут такі нюанси, що 40 діток вже було в нас підготовлених, ми готувалися і пролунав телефонний дзвінок від у неї мами. А до участі в конкурсі ми запросили діток з родин АТО, 10 діточок з родин внутрішньопереміщених осіб. І 20 діток – це були вихованці спецшколи. І коли пролунав телефонний дзвінок, і одна з мамочок з переміщених, внутрішньопереміщених осіб, з переселенців родин, сказала, ви знаєте, мій син дуже хоче взяти участь у вашому фестивалі. А Віталій Ківчук, такий хлопчина, він минулого року десь теж у нас був у фестивалі, але він, спілкуючись зі своїми друзями, почув, що ті йдуть на фестиваль. І як же тут фестиваль і без нього? І ми вирішили, де 40, там буде 41-й. Ой, хлопчик, так, хлопчик виступився, і вишукали кошти, вишукали спонсорів. Ну, це було таке феєричне дійство, тому що був Святий Миколай на сцені, ми відтворили на сцені різного роду традиції, обряди. У нас діти і співали, і колядували, і виходили в зали, пригощали пиріжками, ну, пані пригощали пиріжками. Дітки в цей час маленькі дівчатка ліпили вареники на сцені, місили калиту. Ну, таке от було, таке дійство цікаве.
Просто після фестивалю, ви знаєте, очі цих батьків, які підходили до нас і не знали, чи нам кланяти, чи нас розціловувати, повні очі сліз за те, що ви таке добро робите нашим дітям. І це так велико, це так багато вартує, і, напевно, от воно і рухає нас от цією такою гарною лінією, цим таким напрямком благодійності. Нам хочеться творити, творити, творити. І скажу так, що ми творимо все самі. Ми не залучаємо ні режисерів, ні постановників, ні сценаристів. Ми повністю, маючи багато талантів від А до Я, як то кажуть, свято від А до Я. Все повністю самим. Галя, ви коли лягаєте спати? Я перепрошую. Вам не сняться оці проекти? Очі дитячі, оті. Можливо, саме, ну, я не знаю. Знаєте, що дуже приємно? Такий цікавий фрагмент, Олечка, ти питаєш, а я згадала. Коли ми відзначали 600 років Чернівців, у нас на Соборній площі виступав Тото Кутуньо, пригадуєте. До речі, зараз вже 610-та річниця вже от буде в цьому році нашого міста. То я пригадую, що дуже було багато людей на площі, і я, просовуючись десь між людьми, підходила трошки ближче до сцени, ну, щоб подивитись концерт. Це в якийсь момент я побачила, що в цій масі людей такий великий, хтось до мене просовується, не питає. В якійсь долі лічені секунди мене обхопило з різних боків, ну, чоловік 8-10 дітей. А зі мною були знайомі, Галя, а що це таке? А це дітки, учасники фестивалю. Ми до сьогодні спілкуємося, вже діти повиростали, вже дехто там сплановує своє особисте життя, вже навчаються. І наскільки приємно, що ці діти мені телефонують, вони мене знаходять, вони мене зустрічають в місті. Ну, не тільки мене, всіх наших дівчат, які в нас є, які свого часу були з ними десь в контакті, десь виступали. Тобто, і кажу, навіть як зустрічаю в місті батьків чи дітей, то постійно є контакт, є. І все питання, а що колишно у вас буде цікаве? Всі хочуть щось ще від нас такого цікавого. А скільки заходів провели, пригадаєте? Заходів дуже багато. Якщо такі взяти самі потужні, то в минулому році в нас дуже був рік визначний на ювілеї. Перш за все, це 10 років фестивалю «Промінь надії». 15 років конкурсу «Успішна пані Чернівців». І 5 років у нас є дуже цікавий, гарний проект, це благодійні календарі з реалізацією коштів, які ми допомагаємо онкохворим діткам. То цьому заходу вже було 5 років. Ну, таких багато визначних, таких цікавих подій, таких от 5, 10, 15. От, а до речі, Олечка, ми десь минулий в нашому спілкуванні, ти запитувала нас про те, чи буде конкурс «Успішна пані Чернівці». Так, чи буде він далі рости? Так, так, і ми щось такі ще в роздумах були, щось не знали, ми думали, що от 15-й рік, ну, може, ми себе не вичерпали, це однозначно, і потужності, талантів, ідей вистачає так, що вистачить ще років на 20. Але ми просто подумали, що, можливо, вже не цікаво містянам такий формат, можливо, якийсь інший формат. І зупинились на тому, що може щось ми переформатовуємо, робимо інше. І, до речі, вже ми от закінчили успішно проект «Жінка весна Чернівці», про який нещодавно ми розмовляли. Зупинилися, закінчився проект «Жінка весна Чернівці», сіли. Кажу, дівчата, давайте робимо конкурс. Саме цікаво, що дуже багато жінок, які звертаються і телефонують. І хочуть. І десь пройшла інформація про те, що конкурсу вже не буде, ну не цікаво. І всі, як не буде конкурсу, дівчата, як, то куди, то ж є жінки, є охочі, є бажаючі. Просто це конкурс, так, знаєте, як щебелька до того, щоб потім попасти в клуб. Галю, не можна закривати конкурс, поки я не вийду заміж, не народжу дитину і не виграю в цьому конкурсі. Олечка, ну ти знаєш, десь ми трошки вже рамочки ці трошки ослабили. Вже не обов'язково заміж, дитина, все. Основне, щоб жінка мала бажання. Мала бажання і далі співпрацювала. І от саме конкурс є тою щебелькою, коли пані попадає в клуб, а далі оце розгортається, оця наша діяльність, тому що більше навіть, напевно, цікавить всіх наша діяльність, оця ця благодійна робота, ніж то, що участь в конкурсі. І от ми десь подумали, це трошки буде десь видозмінений цей конкурс, він може трошки буде ширшого якогось такого. Але буде. Але от я вже десь подумала про те, що все-таки треба, тому що дуже є багато бажаючих. Ну що, Оля, ми тебе очікуємо цього річ на конкурсі, так? Дайте мені ще рік підготуватися, будь ласка. Нема питань, Олечка, так. Ми підготуємо. Навіть сидячи тут в студії, ми вже можемо підготуватися. Вірю, я вам вірю. Ми почали говорити про меценатів. Чи важко знайти благодійників, меценатів? Адже ми знаємо, що сьогодні суспільство трошки вже втомилося допомагати. Яка ситуація сьогодні у нас? Ну, слово важко. Ви знаєте, якщо починати якусь роботу, то ніколи нічого легкого немає. Люба робота в будь-якому напрямку. Все вона так десь закладено в думках, що воно піде легко, але насправді, коли починаєш щось робити, воно є свої складнощі. Але разом з тим, наші чарівні пані вміють дуже гарно розмовляти з усіма. І це якщо так жартома. А якщо серйозно, наш клуб, наша організація має дуже велику довіру у людей. Я не один раз вже це так відзначила для себе, і подумки,
десь так. Тому що якби ми не мали такої довіри від людей, напевно, було б нам важко знаходити меценатів. А нам десь достатньо комусь зателефонувати, пояснити, що ми робимо. Але люди слідкують за нашою діяльністю. Я от скільки десь аналізую нашу роботу після проведених заходів, я бачу, що люди дуже цікавляться нашою діяльністю, слідкують. І кожного разу роблять таку невеличку відміточку про те, що дійсно гарна організація і нормальні гарні жінки. І маємо гарну довіру від людей, тому, напевно, от коли звертаємося за допомогою до меценатів, не відмовляють нам. Да, можливо, десь ми трошечки десь не сильно і наполягаємо. Ми просимо частиночку там, і виходить, зрештою. Галь, ми ще хочемо поговорити про основну подію цього дня, саме цього дня. Ми знаємо, що ви подали заявку на конкурс «Благодійна Україна», так? І розкажіть нам, що це за конкурс, і що це буде, і куди ви сьогодні їдете? Так, в мене сьогодні дуже насичений день, і свято, і день Євдокії, Євдохії. Сьогодні з цього дня саме починається день весни, вже так називається. Що сьогодні весна відкриває ворота і випускає зиму і приймає вже весну. Ну, такий сьогодні такий святковий день. І саме в цей святковий день я сьогодні маю дуже цікаву поїздку у місто Заставна. Там сьогодні відбувається нагородження лауреатів, номінантів всеукраїнського конкурсу «Благодійна Україна». Якщо так відверто сказати, я читала про цей конкурс, але думала про те, що, напевно, ми ще не маємо стільки напрацьовок. Можливо, ми ще так не готові до участі в такому конкурсі. І прочитавши, думаю, ще треба працювати. Можливо, десь колись ми подамо заявку і будемо в такому конкурсі брати участь. А перезвонила мені пані Марія М'якота, це голова Заставнівської організації «Волонтерська сотня», з пропозицією, що подайте, будь ласка, заявку, тому що ви можете, там є багато номінацій, саме які вам підходять. Там є благодійна робота для дітей та молоді, така одна з номінацій. Там є номінації благодійні в соціальній сфері. Тобто десь оці наші напрямки роботи, десь в тих номінаціях так співпадають, що можуть бути. І ми в короткий термін, там треба було подати достатньо багато матеріалу, не тільки от ключові наші питання про нашу організацію, чисто юридичні, а треба було надати багато матеріалу з посилання, чим ми займались, які кошти, де ми коли акумулювали, кому відправляли. Тобто такий трошки був проведений великий об'єм роботи, бо треба було це все повитягувати. І ми, відправивши заявку, стали чекати. Я десь на своїй сторінці в Фейсбук повідомила про те, що так відбулася така подія, і ми наразі в очікуванні. Ну, як недавно пролунав дзвінок, що ми запрошені. Саме сьогодні. Я десь запитала, кажу, а ми запрошені як просто гості, чи там, можливо, вже щось, якусь номінацію. Приїдете, будете бачити, номінація буде. Тобто не сказав? Це регіоналі. А пані Марія, вони вигравши зі своєю організацією, вони вже отримали таку одну з номінацій, вони мають нагороду, то вони зараз являються регіональними представниками. Тобто регіональний відбір ми пройшли як організація. Я подала саме заявку як колективна організація, не особиста, а колективна. А наразі 22 березня, це, до речі, мій день народження, так що я не знаю... Як у вас все пересікається? Як у вас все символічно? Я от не знаю, якщо ми пройдемо той відбір всеукраїнський, бо я знаю, я дивилась, відслідковувала десь уже кількість заявок, дуже багато заявок, цього року щось особливо багато заявок. От якщо ми пройдемо той відбір всеукраїнський, то, можливо, ще отримаємо і нагороду, якусь номінацію на всеукраїнському рівні. Будемо бачити. Тобто, нам треба чекати 22 березня. Навіть 20-го. Ви будете в Києві коли? Я не знаю, якщо запросять, якщо ми отримуємо номінацію. Давайте не будемо говорити, якщо я хочу, щоб запросили. Коли? Будемо казати, коли. Коли. Коли? 22-го, там уже вручення. 22 березня. Але в Київ я повинна вже їхати, якщо буде, знову, якщо я вживаю, якщо ми отримуємо якусь, відбірковому тому турі, отримуємо якусь номінацію, значить, буде поїздка в Київ. Якщо ні, то сьогодні тільки Заставна. Яка нагорода? Це буде диплом, і я бачила, що красиві дуже такі статуетки «Ангел добра». Дуже красиві статуетки. Ось, дуже символічно. Чому? Для того, що 22 березня ви до нас привезли ангела добра. Ми вам даруємо ангела-охоронця, який 100% вам допоможе провести нагороду. Тому ти так була впевнена? Так, цього ангела ми виготовили
Сьогодні в студії з нашими гостями Юлією Савкою і маленькою Міленою, такою хорошою дівчинкою. Дякую. Дякую, Олечка, дякую. Я буду цю ангелочку носити постійно з собою в сумочці. Там є торбинка щастя. Я покажу. Ми скільки цього нашепотіли. Дякую. Я знаю, що ви нас любите. Так, тому бажаємо вам... А його можна десь і пришпилювати. Можна, звичайно, це може бути замість бутонєрки. Так, так, пришпилювати. І традиційно побажання для наших телеглядачів. Я хочу побажати всім гарного весняного настрою, я хочу побажати всім добра, радості, незалежно від погоди, посміхайтеся. Я десь так собі такий придумала такий цікавий момент побажання. Я вам бажаю посмішок, багато посмішок. Якщо ви посміхаєтесь, значить ви здорові. Якщо ви здорові, значить у вас все добре в родині, ви щасливі, у вас все нормально. І миру. Посміхайтеся. Посміхайтеся. Ми вас усіх любимо, вам бажаємо перемоги, вам ангелів-охоронців, нехай у нас все буде добре. І ще раз вітаємо всіх добровольців зі святом. До зустрічі завтра о 7:00.